А ось ранок у столиці розпочався із чергового затримання активіста, який активно агітує проти одного із кандидатів у президенти України. На сторінці у соцмережі громадської організації «Відсіч», членом якої і є Леонід Овчаренко, сьогодні написали: «Нашого активіста знову затримала поліція за поширення інформації. Хоч на момент неправомірного затримання він навіть нічого не поширював, до того ж наша поліграфія вже була визнана у суді неагітаційною». Було закрито провадження за відсутністю складу злочину. За відсутністю складу адміністративного правопорушення. Тому все, якби, судова система України показала поки що свою адекватність. Я ж нагадаю, 7 квітня поліція затримала активіста Леоніда за спробу влаштувати акцію проти одного з кандидатів, коли той намагався встановити посеред вулиці намет. Тоді Овчаренка доставили у відділ поліції, а от суд цілком виправдав дії активіста. Також повідомляють, що ДБР розпочало розслідування щодо дій поліції.